Герої нашого наступного сюжету теж умить втратили все, що наживали роками. Їхні будинки були аварійними, що самі мешканці неодноразово доводили комунальникам. Та всі скарги залишалися без уваги, аж поки багатоповерхівки не обвалилися разом із жителями. Місяцями, а то й роками, вимушені без хатьки, поневіряються у пошуках правди та нових домівок. Що свідчить історія? Чи вдалося хоч комусь отримати державне житло? Далі у сюжеті. Нашла даже моё свадебное платье, которому, извините, 35 лет. Вы представляете себе? Ну вот, на память сохраню, потому что оно пережило такое. Марина Майнуліна показує вікнам речі, які вдалося дістати з-під уламків її будинку. Уже два місяці жінка із донькою та собакою, якого теж ледь урятували, живуть в орендованій квартирі. Їхній будинок на вулиці Торговій обвалився 19 травня близько 5-ї вечора. У ньому жили 38 людей. Марина каже, все сталося раптово. Тоді дивом ніхто не постраждав. Це буквально було на наших очах, буквально по пітам. Ми тільки встигли відскочити в сторону і за нами обрушилося все це діло. Усі витрати на тимчасове розміщення людей узяв на себе забудовник сусідньої ділянки. Фірма виконувала роботи на місці старої лазні. Через це, за версією слідства, і стався обвал будинку поруч. Ба більше, підприємець пообіцяв відшкодувати усім постраждалим мешканцям матеріальні збитки. Зараз йде процес підписання договорів з усіма жильцями. Тобто, в чому це заключається? Люди приходять на підпис, предварительно обсудив умови договору, все. Приходят, если они согласны, если их все устраивает, они подписывают договор. То есть о том, что застройщик у нас выкупает наше жилье, но это все будет оплачено только тогда, когда все подпишут и пройдет две недели. Вы же понимаете, оказавшись на улице в пижаме и в тапочках, потеряв абсолютно все, що було в квартирі, нормально жити невозможно. А це вже інша Марина. І вона теж втратила свою квартиру. Обвал на вулиці Ясні стався вночі 10 червня. Тоді рятувальники вивели з-під завалів 4-поверхівки 24 мешканці. Нині Марина живе у родичів. І жодних компенсацій, тим паче нових осель, ані їй, ані сусідам навіть не обіцяють. Но в данный момент ждут результатов строительной экспертизы, которая должна вынести свой вердикт, почему это произошло, от чего и годен ли дом для проживания. Решту Марининих сусідів тимчасово поселили у дитячому таборі «Мрія». Утім, що буде далі, чи відшкодують мешканцям зруйнованого будинку хоча б частину збитків, наразі невідомо. Заходьте, це моя нова квартира, маю чим похвалитися. Це вже Львівщина. Пані Наталя показує свою нову однокімнатну квартиру у Дрогобичі, яку отримала від урядовців. Тоді, 28 серпня, жінка народилася у друге. Тоді серед ночі обвалився цілий під'їзд 4-поверхівки, де вона мешкала. 8 людей загинуло, серед них і 5-річний хлопчик. Тієї ночі пані Наталя втратила свого чоловіка Степана. Йому було 62, а сама вціліла, бо заночувала в доньки. У мене дочка поїхала в Польщу і попросила мене, щоб я прийшла до дітей. І я якраз там ночувала вдома, а то таке сталося. Значить, я ще маю жити трохи. Отож, була би там загинула разом з тими всіма людьми. Усі люди, хто жив в однокімнатній квартирі, всі загинули. Пані Наталя розповідає, зруйнований будинок давно вже був в аварійному стані, але на численні звернення мешканців тамтешні посадовці не реагували. Ба більше, на місці трагедії міський голова Дрогобича тоді заявив, що жодних скарг не отримував. Саме про цьому будинку, саме конкретно про цьому будинку, не було жодного до мене звернення, жодного на відкритому місці ми сиділи і не говорили. Якраз це один з самих благополучних будинків. Лише тепер посадовці визнали, що будівля справді була аварійна. Основна версія обвалу – руйнування опорної стіни у підвалі. Його остаточну причину має визначити суд, який іще триває. Тоді без даху над головою залишилися мешканці 59 квартир. Майже рік люди перебувалися хто в гуртожитку, хто у родичів. І нарешті після місяців поневірянь майже усі вони отримали нові квартири. Приблизно такої ж площі, як і зруйновані. Залишилося придбати ще 7 помешкань. Коли ми говоримо про цифри, то у нас з обласного бюджету виділялося близько 800-900 тисяч гривень на виплату відповідної матеріальної допомоги. Це було зроблено ще тоді. Потім держбюджет виділяв близько 40-700 мільйонів гривень на закупівлю відповідних квартир. Пані Наталя, як і більшість її сусідів, новим житлом задоволена. Розповідає, сама обирала район і поверх, і вже за тиждень планує переїхати в нову оселю. Я дуже рада, що хоч має свій куточок. Ото було щось страшне.
Юлія Пинчук, Тарас Оленець, Анастасія Кожушко та Євген Рибенько. Програма «Вікна» СТБ.